Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій, ми з родиною живемо у Люксембургу. Рік до цього ми прожили в Нідерландах, про це є великий плейліст на нашому каналі, про те, як ми сюди переїжджали, шукали роботу, житло, адаптувалися. Тож не забудьте подивитись ці відео також. Це вже п'яте відео в серії про Люксембург, в якому я хочу розкрити ще одне дуже важливе питання, котре стосується всіх водіїв. Як обміняти своє українське водійське посвідчення на європейське? Чи обов'язково це взагалі робити, які в цьому є плюси і мінуси. Тож, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, погнали! Насамперед, мені взагалі складно уявити життя в Європі без автомобілю. Так, тут гарний громадський транспорт. Наприклад, в Люксембургу він взагалі повністю безкоштовний. Так, по всім сусіднім країнам в цілому можна нормально доїхати комбінаціями автобус-поїзд. Німеччина, Франція, Бельгія, тут проблем немає. Так, в подорожі можна літати лоукостерами, наприклад, Ryanair'ом, Візеєром, задешево, плюс це ще буде і швидше, ніж автівкою. Я все це розумію і всім цим теж користуюсь. Наприклад, на роботу я їжу велосипедом або громадським транспортом дуже часто. Ми літаємо так само в подорожі з нашого аеропорта, котрий в сусідньому селі знаходиться, Ryanair'ами. Але все ж таки без машини нам тут не комфортно. Після переїзду до Люксембургу ми відразу продали нашу Mazda CX-5 і почали шукати тут новий гібридний економічний кросовер. І саме оцей момент, коли ми опинились тут без машини, став для нас дуже стресовим, бо такі дрібні речі побутові, як з'їздити, наприклад, в магазин на закупи на тиждень вперед або відвезти дитину в садочок, стали дуже стресовими. Ну і що може бути краще, ніж гарно спланований автотріп десь по Альпах чи в Азурному узбережжі Франції? Тож машина для нас тут стала не просто елементом забезпечення комфортного життя, а ще інструментом створення якісного відпочинку. До речі, мені дуже цікаво буде почути ваше бачення, чи потрібна взагалі автівка в Європі, чи можна обійтись без неї. Користуєтесь ви нею, чи відмовились на користь громадського транспорту? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Важливим моментом було те, що коли ми знаходились в Нідерландах на тимчасовому захисті, такої можливості не було передбачено взагалі. Мої друзі, котрі вже на той момент вирішили, що будуть залишатися в Нідерландах, вони цікавилися адаптацією, легалізацією, всіма документами, вони писали купу листів в поліцію, в мерію, в автошколи, і всі вони надавали одну ту саму відповідь, що, на жаль, законодавством це не передбачено. Ви можете замінити своє українське водійське посвідчення на нідерландське, тільки якщо у вас є посвідка на проживання. До цього моменту було дозволено користуватися українськими водійськими посвідченнями. Ситуація для нас змінилась, коли ми переїхали до Люксембургу і отримали тут посвідки на проживання, тобто стали повноправними резидентами. До речі, саме в Люксембургу можна, але не обов'язково, обміняти українське водійське посвідчення на люксембурзьке і володарям тимчасового захисту. По-перше, відразу після переїзду обов'язково перевірте, чи це взагалі обов'язково, і які на це даються терміни. Зазвичай вся інформація зібрана на урядових порталах, на вебсайтах Міністерства імміграції, натуралізації, де зібрані просто всі інструкції для експатів. У нас в Люксембургу є урядовий портал Гюшет, де зібрані всі вимоги по імміграції, оподаткуванню, документам, тож там ми знайшли правила і щодо водійських посвідчень. Що в період від 6 місяців до 1 року перебування тут – ми зобов'язані змінити наші водійські посвідчення на люксембурзькі. Тобто це обов'язкова процедура після 6 місяців перебування тут. А якщо пропустити термін 1 рік, то ваші українські права стануть недійсними і доведеться йти здавати екзамени. По-друге, знову ж таки, дуже уважно прочитайте всі правила і вимоги, бо тут є деякі нюанси. Наприклад, у Люксембургу є така колізія, що якщо термін дії ваших прав закінчується з моменту вашого прибуття в Люксембург отримання тут посвідку, але ще до моменту тих 6 місяців, коли ви зможете офіційно отримати люксембурзькі права, то начебто логічно, що ви просто можете через дію оновити свої українські права, перевипустити їх там, вам сюди їх доставлять, ви їх обміняєте. Але ні. За правилами в Люксембургу всі офіційні документи, котрі ви отримуєте вже після отримання посвідки на проживання, повинні бути видані Люксембургом. Тобто ваші українські права, звісно, там буде дата видачі вже після вашої дати прибуття в Люксембург. І вони будуть вважатись недійсними. Вас направлять на екзамен. По-перше, це платно. По-друге, це стресово. Просто уявіть, здавати вождіння і теорію чи французькою, чи англійською мовою. Ну і по-третє, цього просто можна було уникнути, якщо знати всі ці нюанси.
Сама процедура заміни прав бюрократична, але зазвичай не складна. Набір документів може трошки відрізнятись до країни до країни, але в цілому він усюди однаковий. Ваше старе водійське посвідчення. Документ, що засвідчує вашу особу, тобто закордонний паспорт України. Документ, що засвідчує ваше легальне право перебування в цій країні, тобто посвідка на проживання. Далі йде медична справка від лікаря про те, що ви можете фізично керувати машиною. Зазвичай вона береться або у сімейного лікаря, або у дженераліста. Ну і коштує якихось грошей. Часто бувають потрібні витяги про несудимість з країн вашого проживання за останні 5 років. Для нас це була Україна, Нідерланди, ну і, звісно, Люксембург. Все це бралось онлайн, у деяких країнах ця послуга платна. Анкета-заява, де ви вказуєте всі свої дані, прописку, розписуєтесь, що ви погоджуєтесь на обробку даних і перевипуск ваших прав. Фото інколи треба принести своє за зазначеними вимогами, інколи вас просто фотографують відразу по місцю. Ну і оплата за цю послугу від країни до країни, вона відрізняється. Тут ми платили 30 євро, це було дуже легко, прямо по місцю, де ми здавали ці документи, ми карткою платили, отримали чек, його приклали до справи і забрали. Як я тільки що сказав, далі весь цей набір або ви зібрали саме і відправили поштою на визначену адресу, або є спеціальні організації, де ви це все можете зробити face-to-face, тобто поспілкувати зі спеціалістом, він перевірить всі ці документи по списку, складе і відправить сам. Потім ми чекали 10 днів, нам прийшли імейли, що наші водійські посвідчення місцеві готові, ми туди прийшли, отримали їх, розписалися і пішли щасливі. Строк дії водійських прав, котрі вам вже тут видали нові європейські, буде залежати від вашого статусу перебування тут. Зазвичай, якщо у вас є посвідка на проживання, то вам їх відразу видають на 10 років. Для володарів тимчасового захисту тут в Люксембургу, я знаю, що їх видають на 1 рік. Як тільки статус продовжують, вони знову йдуть і обмінюють свої права, але вже оцей пакет документів вони не збирають і не платять, просто дають документ про підтвердження, що статус продовжено, їм за 10 днів знову видають нове водійське посвідчення терміном на 1 рік. По-перше, я хочу відразу сказати, що якщо ви не збираєтесь залишатись в Європі і вашою країною перебування дозволено вам користуватись українськими правами, то змінювати їх на європейське водійське посвідчення не варто. Бо при поверненні в Україну вам знову ж доведеться пройти весь цей процес назад. Це додаткові гроші, час, бюрократія. По-друге, я хочу сказати, що якщо ви вирішили все ж таки залишатись в Європі, і або у вас вже є посвідка на проживання, або ви плануєте тимчасовий захист змінювати на посвідки на проживання, ви все одно зіштовхнетесь з цим процесом. Бо при інтеграції, легалізації тут європейське водійське посвідчення буде обов'язковим. Насправді, великих бенефітів це не дає. І якщо в вашій країні перебування дозволено користуватись українськими правами, то вони будуть сприйматись так само, як і європейські. Ви так само зможете придбати страхування на свою автівку навіть на європейських номерах, ви так само зможете взяти машину в оренду десь у відпустці на островах, там на Майорці, я не знаю, вони будуть сприйматись, тобто так само. Тож вибір за вами. Як короткий висновок скажу, що життя в Європі без машини некомфортно. Якщо ви плануєте тут залишатись або переїжджати сюди, в будь-якому випадку через деякий час ви з цим зіштовхнетесь, що ви захочете свій автомобіль, ну, тобто легально їм тут керувати. І тут я можу дати лише одну пораду. Сплануйте це заздалегідь і отримайте водійське посвідчення в Україні. Бо, по-перше, це дешевше, по-друге, це простіше. Бо навіть вчитись і здавати всі ці екзамени рідною мовою, ну, це не так стресово. Ну, і, звісно, ціни на автошколи в Європі вас неприємно шокують. Ну, і, звісно, дякую всім, хто дивиться мій канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь, там ще багато цікавих відео про життя в Нідерландах, в Люксембургу, про подорожі Європою. До зустрічі!